15 жовтня у Смілянській центральній дитячій книгозбірні організували справжнє футбольне паті. На свято запросили юних футбольних фанатів віком від 5 до 10 років. Розважальну ігрову програму для малюків підготували і провели справжні майстри свята студії «Аніматор Хаус», засновницею якої є смілянка Олена Пономаренко. Наше знайомство і співпраця із Оленою Пономаренко та безпосередньо із студією «Аніматор Хаус» почалося із початком повномасштабної війни. Тому що саме в ті перші місяці, коли потрібно було морально підтримати дітей, які стали учасниками тих безпосередньо тяжких подій, діти внутрішньо переміщені, які багато приїжджали до нашого міста, юних смілян, ми вирішили організовувати такі зустрічі з аніматорами, з фотографами, з психологами. І щотижня ці зустрічі чекали наші діти і ми разом, тому що кожного разу це був якийсь сюрприз, подарунок, цікава людина. Дітлахам спочатку презентували цікаві факти про український футбол та відомих на увесь світ українських футболістів. Відео про історію спортивної гри, якою нині захоплюються десятки мільйонів людей, юнаки та дівчата дивились, затамувавши подих. Далі аніматори, як завжди, на одній хвилі з дітлахами провели активну руханку. Організувавшись у команди, хлопці та дівчата на перебій впізнавали своїх кумирів за фото, доводили, наскільки круті вони спортсмени. Без вагань, швидко, весело та чесно впоралися малюки із усіма випробуваннями, що їм запропонували організатори футбольної вечірки. Увесь цей час за своїх чат оболівали і раділи їхнім перемогам рідні та близькі. Ми футболом ми не захоплюємося, але на легку атлетику ходимо. Тут ми часті гості, нас завжди запрошують, тому ми тільки за. З Полінкою, з внучкою. Дуже подобаються заходи, вони часто приїжджаємо сюди. Ми постійно приходимо, дуже з задоволенням. Головне, діти активно підтримували друзів і вкотре переконались, що спорт – це про сильних, сміливих, активних і тих, хто вміє грати у команді. На згадку юних відвідувачів книгозбірні цього дня залишились яскраві враження та пам'ятне фото.